Для мене фотожурналістика була дійсно корисним та цікавим предметом, оскільки були багато практичних занять, на яких ми навчалися, як правильно виставити світло, як правильно позувати і взагалі як правильно користуватися фотоапаратом. Тому для мене це було цікаво і корисно. А для мене фотожурналістика стала також новим таким відкриттям, цікавим предметом, тому що я дізналася дуже багато нових та цікавих термінів, які я тепер також зможу застосовувати в своєму повсякденному лексиконі. І навіть чуючи десь по телебаченню чи по радіо ці терміни, тепер я можу знати, що вони означають. Я зрозуміла, що кожен фотожурналіст повинен мати якісь свої певні фішки, які будуть в подальшому допомагати в роботі. Також тоді на зйомка виставити правильно світло та поставити правильну модель. Найцікавішим для мене було дізнатися більше про студійне обладнання, навчитися роботи із моделлю, а також освоїти предметну зйомку. Фотожурналістика – це ламання стереотипів. Власне кажучи, до знайомства з дисципліною фотожурналістики я думала, що фотографія – це не моє. Але варто було дізнатися про золотий перетин, про основи композиції та точку конфлікту, і ось картинка виходить з елементами художнього мистецтва. Напевно, найбільше мені сподобалося те, що ми дізналися так звані фішечки кожного фотографа і як їх застосовувати у своєму житті. Мені найбільше в цьому курсі сподобалися зустрічі з відомими фотографами, роботи яких є шедевральними, на мою думку. І це дуже надихнуло працювати, шукати себе у цій сфері. І я переконалася, що робота фотожурналіста – це не просто робота, а мистецтво. Для мене фотожурналістика – це моя майбутня професія. Фотожурналістика дозволяє стати універсальним журналістом з професійними якостями. Завдяки предмету фотожурналістика я дізналася, що світло є головним аспектом хорошого кадру, а також дуже сподобалося працювати з професійною технікою та професійною світлом. Я дуже люблю фотографувати, тому для мене цей курс був особливо цікавий, особливо практичні завдання, яких було багато. І потім, коли ми в аудиторії розбирали наші фотографії, ми наочно могли подивитися на свої помилки і в подальшому їх виправити. Я полностью согласна с Олей, мне тоже очень понравились практические задания, когда нас, можно так сказать, в поле выпускали фотографировать разные события. Это очень полезно в будущей нашей профессии, я считаю. И также я благодарна за то, что нам дали возможность пофотографировать в профессиональной студии, что если вдруг когда-нибудь мы окажемся в этой студии, мы точно уже не растеряемся. Для мене курс фотожурналістики навчив правильно аналізувати та критикувати фотографії, а також виявляти помилки за усіма параметрами зйомки.